Ситуація, яка зараз є в Смілі, вона є нестійкою. Показники захворюваності не перевищують багаторічні показники. Але є всі умови для росту захворювань. Оці всі заходи, які ми зараз проводимо, це на попередження спалаху гострих респіраторних інфекцій, до яких відноситься і коронавірус. Всі заходи, які зараз повинні здійснюватись, вони регламентовані постановами головного державного санітарного лікаря. Їх можна знайти, зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я, там є розділ «Документи», і першими в цьому розділі є документи головного державного санітарного лікаря України. І там все розписано, що повинно бути для того, щоб попередити. Через те, що лікування – це вже інший захід при виникненні коронавірусної хвороби. На превеликий жаль, розповсюдження коронавірусу може бути безсимптомним. Людина може стверджувати, що вона здорова, в неї температура нормальна, немає ніяких проявів, але вона є носієм коронавірусу. Через те основними те, що прописують, соціальна дистанція не ближче 1,5 метра. Температурний скринінг при вході в заклади громадського харчування повинен поміряти температуру. І людину, якої більше температура, чим 37,2, повинен відмовити в обслуговуванні. Повинні бути направлено все для того, щоб попередити це все. Забезпечення дезінфікантами ми. Повинні бути умови для дотримання правил особистої гігієни як персоналу, так і відвідувачами. Там, кажуть, постанова 32, правила тимчасові рекомендації по попередженню коронавірусу в закладах громадського харчування. Це те, що зараз проводяться перевірки. На відповідності до закону України про засади державного нагляду в сфері господарської діяльності є стаття 6, якою регламентовано позапланові перевірки. Те, що зараз робиться, це позапланові перевірки. Тільки вони можуть бути, перше, за ініціативою суб'єкта господарювання, коли вони пишуть заяву, їх перевіряють. Може бути доручення прем'єр-міністра. Не Кабінету міністрів, а прем'єр-міністра. То зараз проводиться моніторинне обстеження комісійно з залученням працівників поліції, адміністрації, представників Держпродслужби по моніторингу дотримання карантинних засобів. Відповідно до наказів Головного управління Держпродслужби, наші працівники в складі моніторних груп проводять перевірки в вихідні та святкові дні. Незалежно від часу проведення. Дневний час, вечірній, нічний. Якщо треба це робити, то за минулі вихідні, з 27 по 29 червня, було перевірено об'єкти вибірково, без плану будь-якого. В місті Сміла працювало дві рейдові бригади і працювала рейдова бригада по Смілянському району. Відсоток виявлення порушень де складає в середньому 25%. Із цих 25% було притягнуто до відповідальності керівників 8 об'єктів. Це підприємства громадського харчування і торгівлі, де були порушення чинного законодавства. В основному це порушення санітарних правил. Це невиконання постанов, розпоряджень, приписів, висновків посадових осіб Держсанепідемслужби. Що невиконання? Через те, що перевірки проводилися неодноразово. І коли ми здійснили перевірку, виявляли, що правила не виконані, порушення не усунуті, на них складався протокол по 188 стаття, частина 11. Люди притягнуті до відповідальності. Чекаємо в Черкас, бо рішення приймається головним управлінням про визначення суми штрафу. Прийдуть постанови і вони будуть стягнути. В основному люди самі платять, хто не хоче, через виконавчу службу. Перш за все, штраф не є каральною мірою.
Так написано в кодексі. Основна його мета – виховна. Виховує повагу до закону і можна стверджувати, що завгодно. Но колективна безпека є пріоритетом для держави. Людина може ходити в маски, може не ходити в маски. Но в публічних місцях вона зобов'язана ходити в маски і дотримуватися встановлених правил. Це не прохання, це обов'язок.